11 одиниць спеціалізованої техніки, 5 обов'язкових маршрутів, 10,5 тисяч метрів кубічних сміття за місяць. Комунальне підприємство «Послуга» протягом 2022-го виконувало свої прямі обов'язки. Прибирали прибудинкові території, вивозили тверді побутові відходи. За звітний період загалом вивезено 126 тисяч метрів кубічних сміття. Здійснюється не тільки по, так би мовити, дворовий об'їзд по приватному сектору, а здійснюється вивіз сміття з контейнерних майданчиків. Всього їх розташовано по місту 77, є парк контейнерів в кількості 360 штук, це і такі великі, всі ви знаєте, для великогабаритного сміття 12-кубові, 4 30-кубових, так звані євроконтейнери. Ну і, в принципі, це цієї кількості достатньо для здійснення даного виду діяльності. У 2022-му послуга налічувала 22 144 облікових рахунків. З них у багатоквартирних будинках 11 590, приватний сектор 10 554. Загалом комунальне підприємство обслуговує понад 40 тисяч абонентів. Оплата ж абонентів за надані послуги сягає майже 100%. Ми вдячні всім прилучанам, які дійсно здійснюють цей складний період, але проплачують. І ми бачимо, що відсоток проплати по нашому підприємству доволі високий, це стосовно 90, близько 95%. На сьогоднішній день у Прилуках діє найнижчий тариф в області на вивіз сміття. В багатоповерхівках платять 22 гривні 27 копійок. У приватних садибах 23 гривні 34 копійки. Для порівняння, у Ніжині тарифи відповідно 43 гривні 70 копійок та 48 гривень. Мешканці це сплачують за об'єм приблизно 2 контейнера в рік. Тобто, коли ми в рік, підкреслюю, це не от коли ми бачимо, особливо весняний, осінній період, ті об'єми, які виносяться і вивозяться підприємством, зрозуміло, що це набагато більше. Паралельно зі своїми прямими обов'язками у компетенції комунальників, згідно укладених договорів, малярні роботи. Проводили фарбування контейнерів, металевих урн, обмежувальних стовпчиків оцих в центральній частині міста, лави, автобусні зупинки. Обслуговує послуга ливневу каналізацію, співпрацюючи з комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання». Мається на увазі система ливневої каналізації, очищення ливнеприймальних решіток, прочищення труб закритого типу і відновлення ливневих колодязів. Тут би хотіли знову ж зазначити, що протягом тривалого періоду там на мікрорайоні Мятно-Дослідної були величезні підтоплення. Завдяки співпраці з тепловодопостачання було відновлено ливневий люк, труби, і таким чином вдалося цю проблему ліквідувати. На балансі комунальників – громадська вбиральня. З тим тарифом, який зараз затверджено на користування громадською вбиральнею – це 2 гривні, нам вдалося отримати до 50 тисяч власних надходжень, які використовуються на, так би мовити, засоби гігієни. На утриманні послуги – реабілітаційний центр для безпритульних тварин. У центрі утримується близько 40 тварин. Чотирилапих стерилізують, вакцинують, лікують. У 2022 році відновлено та збільшено кількість вольєрів. Наші працівники фактично здійснюють роботи по утриманню. Зараз там знаходиться біля 39 тварин, за якими щоденний догляд. Так що хотілося б заспокоїти всіх зоонебайдужих мешканців, які надсилають запити в телефонному, в письмовому режимі, що по сьогоднішній день тварини знаходяться під доглядом. За звітний період комунальне підприємство поповнило статутний фонд. Придбало новий спеціалізований автомобіль для прибирання вулично-шляхової мережі у зимовий період. Прилучани через засоби масової інформації побачили, що він вже проведена тендерна процедура, він закуплений, знаходиться на території підприємства. При прийомці ми діагностували всю гідравлічну систему, навісне обладнання, все знаходиться в відмінному. Це новий автомобіль, звичайно, це не треба буде. Тобто він оперативно і вчасно вийде на розчищення вулично-шляхової мережі. Протягом минулого року послуга впевнено здійснювала господарську діяльність. Підприємство перейшло на спрощену систему оподаткування відповідно до змін у податковому кодексі. Вчасно оплатило податки. За звітний період комунальне підприємство завершило з прибутком у 585 тисяч гривень.